Є в нас такий апарат Wagner. Кажуть, клієнт не працює, не затягує воду. Зараз будемо розбиратися, в чому причина. Клапан ще дуже туго, вже ходить, не нажимається. А має нажиматися, там шарик є. І, напевно, вже щось заржавіло чи що там. Все треба змащувати після кожної роботи. Фірма не дивиться, ніхто в збрудний. Поклявці. Будемо зараз робити такий варіант. Тут воду пхаємо, щоб затягувало. По максимум так. Я не знаю, відключно. Так, давай, включаємо. Замерзло просто. Воду тягне? Ну. Він просто замерзло. Ну, а ми вже розберемося, питаємося з мастим сальник, питаємося ще. Замерзло. Що всередині? Тягне. Ну, воду тягне. Він казав, що навіть воду не тягне. Але тут цей шарик навіть тут. Він не нажимається все рівно. Що нажимається? Цей шарик. Розкручуємо. Розкручуємо знизу тут болтики. Ставимо так боком його. Які розкрути, так? Та з тої сторони тріс, там тої сторони тріс. Блять, там вони. Тут по шурбі себе вдягали. Та всі шурупи витягнуть. Ні, та вишка дяжка кришкою. Що, ламаємо? А я хуй ламати, не треба. Ну, там тут болтання там не мене. Дали би, бомбони, поламали би. Я там дивлюсь, ти там дивишся. Ой, як легко все знімаю. Ти видиш? Ти видиш, як воно тут? Як то воно? Закривається. Що прокрав коштує? Ну, я тобі скажу, прокрав не вкрапить. Автоматична подача. Супер, так. Це? Система не йде. Що всередині треба крутити, як в мене ручно. Ну, так. Так, у мене на губок такий ось. Ні, тут якийсь той, що вирівнювач пістолет, тиск тримає. Ага. Підтримує тиск пістолет. Це хрень. Насос, де насос зразу в тій штучці йде знизу тут. Так, то синій, то червоний такий. Зверху синій, так. Є? Угу. Блядь. Ой, що говорити, любить, я поправ? Та напевне, а що, блін, будемо? Поки проточувати там, шліфувати. Ну. Добре, добре, дякую, дякую. Як ти зняв? Просто локоть, що? Так. Без мене. Розкручуєш, так? Тут що, ти просто напустив 4 болти, так? Так. Ти не витягнеш. Я там наче хрін. Не бачиш, куди я хуйня. Це що за хуйня? Що тебе ще робити? Фарба мені. Все? Не, ну, чисто печенье, да? Потом уже дополнительно рано. Это все хуйня, блядь. Это хуйня, что-то. Блядь, все просто. Ти так не витягнеш, напевно, тут. Ти думаєш, що ти дасть сюди, давай? Він там впереться просто сюди, знаєш. Хіба? І що тепер робити? Ну, 4 болта розкручувати. І потім ще знайти так само треба розкручувати. Сірочки. І там знову десь теж інші болтики. Ну, не пай.
шестерка, не семерка. Блин, что значит шестерка или семерка? Короче, значит, класс будет. Двойку снимать еще? Нет. Блин. Там еще вроде бы работали, вроде бы. Скрипать еще назад, нет? Да нихуя не скрипаться. Ну, бутылки, блин. Блин, я тебе нихуя знаю. Нет, он там... Блин. Парни, это же можно все почистить, ты думаешь, что ничего не брюкует? Ну, так что я был, блин, где-то тоже. Че думали, как только что-то да, с воды, нет? Да, что с вода, блин. Вода с вода, блин, все, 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 все. Я могу вырубить кулина, вроде бы, очень трохи маленькие с формой, что-то где-то. Сейчас такие они, блин. Но вместе трошка эти, блядь, потоньше. Я тоже что-то вырубить. Вот тебе тоньше, а туда уже пошло глубже. Типа тут его яма, яма, знаешь. Блять, фарба, знаешь что? Ты можешь замолять, я вас еще нет. Да? Угу. Попробуем, он хоть пробует, если уже ничего нет, то для меня ты. Так. Как это хуйня? Как же такое получаем? Угу. Хуйня. Тоже в том ходе, угу. Мы что-то смотрели, что мы так все равно у нас были. То мы бы меня нахрен тут спасли. Угу. Тут такие вины сидят, блядь, хуй я знаю. Может, как про него тоже прямо было, блядь, заменять их. Да я не знаю, не знаю, только про него такой хуйня. Чё ж? Туго, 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 пойду, пойду, пойду. Ну, сам раз надо вырубить, там, где она працюет, блядь.
Стерлинг. Саня Каманчу того може дати, що нічого не знає. Та то капрон, розумієш? Так, це типу перший лутий. Так, той надівається на капрон. Треба пробувати, ні, треба замовляти ціли ці штоки і разом з цим. Штук з капроном на колечку. Так, так, бо там вже виробити мізяці не то, що... Не то, що капроном мізяці, то можливо більше виробити може. Ну, не знаю, бачиш. Де, лише смазка там, блядь, виробити. А де смазку стерву, там, блядь, немає. Бачиш? Смазка чи тут, типу, можете цю? Смазка, блядь. Там, де якраз був той нальот. Так. Це саме там, блядь. Що виробити того штук? Я думаю, що пробувати ставити, скрутити, а як летіти. Так. Ні, то треба замовляти, аби тут кого немає. Так. Завтра у нас буде шикарний сумочок. Це не факт. Ти що, проти? Ні, я кажу, не факт, що все буде завтра. Я знизу позакручую. Я знизу бланик можна захомик, кстати. Зараз. Я знизу, я затягну, блядь. Короче, запишу, там стараемся. Там пришел. Ваня, внимай. Так, думаю, что у нас голубчатый пятишипник шатун. Сюда центри, так? Так, а тепер скажи мені, як мені тут задню шайбу надіти, блядь. А то треба її перед тим поставити. Перед чим? Ну, то має, має свій матч, оцей. Що має? Виконавку. Моє. Я щас не займаюся матч. Так, ну, вона має одна себе каналочка. Що говорить? Угу. Гарім такий, піздячий мій тут. Тихо. Такі чубчики. Так, все то я розмираю, так і змираю. Розмирають мені послідовності. Масу під'єднює, тут трошки щось це змінює. Так. Це не заїхали. Так, не було так, що не забути. Якого? Так, вкладаємо назад на свої місця. Щось ви, ребята, їсти не хочете? Я вже поїм, бляхомуха. Коли? Я додому ходив. За малим. А Іван? А Іван нас... Не часу. Не маємо. Іван постить. До посту. Ще місяць лишився, але Іван постить твердо. Зараз це трошки снімніше. Ну, коротше, то все ясно. Закриваємо, підключили. Так, тепер треба втикнути його назад. Помережу. Та вона щипається, але, блядь. Я думаю, ботимочку надаю. Добре, а може там ще шланг? Ну, як же шланг? Ну, а на шлангу є та... То на одиниці ти включаєш зараз, а на максимум? На шлангу, може, є форсунка. Так, там є так. І воно ще дає давлення. Я включаю зразу на максимум, типу, що воно не шпунь. Пробувати зі сім. А шланг тут? Тепер нажимається, так. Не нажималося. Лайк, підписка, так? Так, давай. Так? Включаємо. Тяне, бачу, вода пішла. Але воно має... О, я не бачу! Що ти службу завалила? Я бачу. Ти, бляха-муха! Я бачу. Тримай. Мало води. А воно тебе не буде? Ні. Хуй я знаю. То як пістолетом перестаєш робити, тоді воно... Це якраз тут переключається цим режимом. Бо так, ну, воно зараз буде, ну, воно ж повість. Ні.
пістолетом перестаєш робити, тоді вона взрадка йде сюди. Може і так, хай не знаю. Щоб пістолет не розірвало, штани не розірвало. А може бути, так, створюється тиск, і воно появиться. Тиск, воно йде сюди. Щоб ти не біжав, не виключав. Наприклад, ти тут собі замастив, тобі це перейти. Так, так. І щоб штан не рвало, нічого не рвало, воно цик йде сюди. Так. І все. То є, починаємо крутити. Друга частина. Розкручуємо наш Вагнер, він зверху болтики, знизу 4 болта, тут є у нас один, другий, третій, четвертий, та 4, 6, хай, тут ще є 2, 1, 2, але вони всі знизу йдуть. Об'єднюємо фішки дві, так, що будемо робити, хто дивиться першу частину знає, ми будемо міняти, чекай, де, знімаємо, будемо міняти, ось що, поршеньок і сальничок, сьогодні замовили, прийшло, бо там на нашому є вже виробіток, ставимо, мішаємо. Відкачаємо фішки дві, червоний знизу. Опускаємо, щоб зняти, що це є. Цей виключатель. Виключатель тиску, так що це. Пістолет, який регулює. Є таке діло. О, пінцетик. Пінцетик, наш пінцетик. Розкручуємо навіть 4 болтики. Там у нас де шатун. Гольд з поршнем, так? От на гольд там посередньо. Зараз побачите. Це ж у нас другий ремонт, я там вже знаємо, як що до цього. Зняли. Так. Пендель, пендель. Шатун. Шатун, тут переключати. Так, то нам скаже шатунчик. Витягуємо наш. Пальчик. Видно, який виробіток тоді. Бачите, смазка. Це воно залягає смазка. Новий. Ідентичний. Та. І там ще є нас завжди. Треба зняти та. Там ще є сальник. Два сальнички. Ми треба попустити два болти. І та зверху відкрутити 4 болти оцих, так? І потім попустити саме кріплення оце знизу грами, щоб воно піднялося. Трошки тоді поршень піде до нього. Знизу тут ще як звідти. Зараз сидіть цей. Не видно. Бачите, як ми піднімаємося, так? Ми тягнемося дуже легенько. Ще не чага, заплутися. Чи маса? Буде маса відкрутити. Її треба було слідком розкрутити. Там не 6, не 7, так? Такий такий був нестандартний. Або наш ключик може нестандартний. Або наш ключик нестандартний. Давай, майки, включайся. Так, маса. Так, знімаємо ці трубки. Крунки. Ну, ніщо, ти крунки. Зняли. Тепер відключуємо. Це пластмасові, не знаю. Голень пластмасові сізьбою. І прижимає сальник. Його, до речі, теж можна окремо замовити, але окремо його замовляти. Що ти зламаєш щось? Ой. Він такий. Ой, я ж мене. Сказав, я ж мене. Ой, що воно замерзло? Замерзло, ти не могло. Не могло, вже я відкручу. Ти закрутив? Пішла. І витягаємо. Сальник один. І ще один. Так. Два сальника. У нас теж два сальнички. Такий комплект. Дивочку. Опс. Зусім. Пошли. Щоб подивитися добре, бачите, тут це був такий нальот на ньому, коли ми чистили. І зараз ми змастили, і тут видно, що це зараз маска тут в тому місці просідає. Так, де той сальничок? Сальничок, добре. Ставимо новий сальник. Ну, бомба ракета. Закручуємо. Ну, закручуємо так. Дожимаємо з чуттям. Так, де наш пальчик? Біля? Та він ще новий показ. Ой, треба змастити. Ой, не змастити. Не змастити, так. Ще треба буде. Ще не змастити, правда? Так, змастити. Так, трошки. Поліг! Що робиш? Змашу трошки.
мазелинчик трохи. Це, щоб легше йшло. Я у Львові офіційний сервісний центр Wagner. Чесно кажучи, тут запчастини до нього не дешеві, ну то як сам його апарат не дешевий. Зафіксовуємо, закручуємо зверху 4 болтики. Але якщо що, звертайтеся. Чим зможемо, тим поможемо. Ну, треба ще спробувати, чи воно ще буде все працювало. Там усе працювати, так? Куди воно сіті? Так. Дурні марки. Ну, тут закручуємо, дуже ясно. Попробуємо ще зараз запхати, щоб потім не... Де що, так? Так, до кінця? Я собі потім попхаю. Ну чому зі зусиллями йде? Треба... Попхаєш, коли будемо всім запхати. Ні, так. Так. Вийшло. Зможка? Ну, вже файно, що вже є плюс. Запихаємо тут так, щоб тут у нас... Закрутимо знизу. Тягнути, щоб у нас отрималося на корпусі, так? Ну, це вже ясно. І це перетягаємо. Добре. We're just a big ship, we just a country call. We're just a big ship, we just a country call. Ну, чуть-чуть доверху, щоб спіхалося у нас по отворах. Там, там, є, будь. Спіхаємо тепер. Синдер-бренди. Як? Синдер-бренди. Що ти кажеш? Таке ж спало стріло, дурня. Так, там ззаді є ще один такий, як підширничок. Направляючий. Якого треба цілити. Ну, так буде ремонтувати, то ви розумієте. Часно нічого важкого немає, тут все легко просто. Але бажання. Вибачте, ззаді треба, щоб тут всі три попало. Ве-де-ве. Це вже тяжке. Що робить чудеса. Говорить зі вами і робить чудеса. А що ж таке? Ми два рази тільки так раз скопло. Там не стопло направляючи. Закриваємо корпус. Можете чуть сюди бути смазки на самті. Ну, можна. Більше не буде. Як смащені, все змащені. Терно стікає. Треба писати довго. Що має? Аби було. Так, скручуємо зараз це все. На місце. Заборонено. Так, скручуємо все, що розкручували. На своє місце. Маса. Є така наступна маса. Що не обіду не зробити хрестоподібно, що скрутиме. Аби, щоб було зручно, всі бути однакові. Ти знаєш, ти може вже хтось її розбирав, блядь. Так, ні. Чогось я мислю, що ні. Ну, але, я думала. Поскручу вирішаю тут. Сім сьогодні, ковчаточка там. Так, там ще тихо і наші. Автоматика. Тут мікрик, звичайний стиль, який включають. Не пам'ятаю. Подивись. В принципі, немає значення, тому нічого, да? Просто замикає клім. Дайте до кліма, сука. Там немає значення, не свика. Просто замикає клім. Все, пускаємо на місце і збираємо кришку. Все. Ні, тут же у нас все скручено. Відкручено. Бачите, кришки верхні знімаються, можна йти щокнути. Ну, вийшли раз, не хочемо, щоб не зламати. Включили ми його в розетку. Беремо трошки водички, підставляємо знизу, де затягує. Пробуємо з водою. Так. Так, ставимо баклажку до жолі. Так, включилось. Угу. Добре. Ремонт?
воду в шланг и включаем. Включаем шар. Качаем. Качаем. Супер. Так, сейчас крутите нам 4 болты лишилися в корпусу. Крышку прикрутите. Крышку вверх, мы закрутили. И все. Ставим лайки, комментуем, подписываемся. Дуже потрібна ваша підписка. Так, щоб було для азарту, для цікавості розвивати канал свій. Дякуємо. До речі, якщо там по запчастинах 250 і 350 моделька, у них запчастини однакові. Вагнера, так. Це є, якщо з такими довгими, 350 колесиками укріплені. Так що, дякуємо. Запчастини в інтернеті є. Все можна замовити. Ремонт теж є.